Южно-Оумес небесміян боїть чесли УАЗ. Та чорні чесний солдат яскад, кодяс оне фронтен. Тут масна куча машина налеколе, та весна борисна сичущана буханка. Сен і ранічем солдат ясе спожепеткадне і боєприпас яс війни. Наши бойцы уходят на фронт, знаем, что там нелегко. Міян мужичі яс оне тишка ще не фронтен, а мі пукалам тилен. Та весна міян либуть коленали отсавне. Оумесен вічкали яска чорнічем, дашу їм небне УАЗ. Медем солдат ясли великокнюджик. Республика са Оумес яс медводжа лунчані зелене отсавне спецоперація пырачищ ясле. У нас уже многие сельхозпредприятия, и крупные, такие как, например, Республика состав Оумеси щукартене гуманітарне оцек та уджас биден пуктащі спайсе. Фірма смудедене ащини свилегасе, вещи картопель устилисне. Міян солдат яслен гаже спесуїч буремада. Озвуна чиней найлищ, кодовічища ащис геройса гортас, шуам гожамен южна Оумес, дон бочте гвая турун боїч яснен щем ясле.